Як з'ясували правоохоронці, 36-річний, раніше неодноразово засуджений киянин, вкрав із квартири на Французькому бульварі 500 тисяч доларів. Щоб приховати свою особистість, він переодягнувся у сукню, одягнув на голову капелюшок і в такому вигляді піднявся до квартири на 15-му поверсі. Житло він відкрив заздалегідь підготовленим ключем. Злодій діяв разом із двома спільниками. Вони навели його на квартиру забезпеченого містянина, а потім чергували біля будинку жертви. Встановлено, що раніше неодноразово судимий за аналогічні злочини 36-річний житель столиці діяв у змові з іншими особами. Поки його подільники на вулиці стежили за обстановкою навколо будинку, фігурант, бажаючи залишитись невпізнаним та заплутати сліди і тим самим уникнути відповідальності, переодягнувся у жіночий одяг, проник до квартири одесита, звідки таємно викрав 500 тисяч доларів США. За кілька днів правоохоронці вийшли на слід чоловіка. Його затримали у столиці за силової підтримки спецпідрозділу Київської поліції. Особи та місце знаходження його спільників встановлюються. Правоохоронці провели низку обшуків у будинку фігуранта та інших людей, які можуть бути причетні до злочину, та вилучили жіночий одяг, частину грошей та інші вкрадені речі. Що це за грошові кошти? 7, 8, 1, 19, 20. Тобто загальна стоїть. Повідомляємо про те, що ви затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Суд відправив затриманого у СІЗО з можливістю звільнення під заставу у 18 мільйонів гривень. За крадіжку йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.